концлагері смерти Дахау. Не лише у Дахау були священники, но й по всіх лагерях були. Но іменно Дахау – це був тот, де вже сразу кидали людей. Та там сидів протестант, пастор Мартін Немюллер. Тот, котрий, пам'ятаєте, після війни уповів така філософська фраза, коли нацисти приходили забирати профсоюзних діятелів, євреїв, я мовчав, бо не був він ні євреєм, ні комуністом, ні профсоюзним діятелем. А коли вони прийшли за мною, уже нікому було за мене заступитися. Тут на правах особого узника сидів в'єдно з патріархом сербським Гавриїлом і наш златоустий проповідник Христової правди і красоти єпископ Жичський Ніколай Велімірович. Ту його віра пройшла горнило огня. Єпископ Николай тоді колись сказав німцям: звідали, о, ти віруючий, ще віру маєш? А він сказав: я вже не просто вірю, я вірю в Бога, я знаю, що Він є, і істинно є, і іщущим Його воздає. Так в Дахау зустрілися різні люди різних національностей, покликів, релігій, но Дахау – це була лабораторія, яка вже мала перші опити австрійських концлагерів, антирусинських концлагерів смерти.